Діри в стіні, плюс 13 в приміщенні, а над водою – суцільний туман. Та попри все у басейні люди. У Дніпровському «Метеорі» влаштували традиційний новорічний заплив. Він мав пройти ще 30 грудня. Та всі плани зіпсувала російська атака днем раніше. Тоді у спорткомплексі вибуховою хвилею розтрощило вікна. Та навіть напівзруйнована стіна не стала на заваді. Заплив влаштували тиждень пізніше. Налаштований. Дуже круто. Не лякають ні ворожі бомби, ні холод. У запливі 12 учасників. Професійні спортсмени, тренери й аматори. Долали дистанцію в 1,5 кілометра. У нас таке бажання підтримати «Метеор», тому що завжди басейн гудить, трибуни. І зараз, смотріть на пусті там, дорожки і трибуни, ну, таке, на жаль, якби, Ну, і якби зараз вода нам дозволяє. Плавці розповідають, традиційному новорічному запливу вже з 10 років. І додають, він не про змагання, а про єднання однодумців. Та переможця все ж таки визначали. Дух переможця, він завжди присутній, і він є, от, і хочеться чогось. Ну, який би не був вік, все однак хочеться щось показати, якийсь результат, навіть для себе. Першим з басейну винирнув Олександр. Він осилив 1500 метрів за 22 хвилини й 24 секунди. Говорить, хоч повітря зимне, та вода тепла. Йшов з дуже великим задоволенням, бо займаюся в цьому басейні, ну, мабуть, десь 5 разів на тиждень. І після таких подій дуже цього не вистачає. Тому сьогодні йшов як на свято. Поруч із переможцем відновлюють дихання й інші учасники. Втомлені та щасливі. 23,14. Ну, таке для сьогодення це гарний результат. Друге місце, почетне. Водичка супер, дуже тепло, навіть несмотря на те, що сквозит, ну дуже, дуже класно. Ощущення, туманчик, клас. «Метеор» уже не вперше страждає від ворожих атак. У ніч на 15 серпня 2023-го російська ракета впала просто перед будівлею водноспортивного комплексу. Тоді в ньому теж вибило вікна та понівечило фасад. А люди, які були всередині, дивом уціліли. Та попри небезпеку, спортсмени запевняють – нас не залякати. Це заплив спротиву, ми не лякаємось ніякої русні. Хай ви нас бомблять, а ми будемо плисти, жити, працювати і переможемо. Не дивлячись ні на які на їх бомбування чи загрози. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».